За скільки років у багатоповерхівках потрібно латати стики між панелями? Допомогти це дізнатися редакцію комунального патруля попросили мешканці багатоповерхівки по вулиці Макарова, 4. За словами людей, подібний ремонт у їхньому будинку не робили жодного разу від здачі його в експлуатацію. А це не багато і не мало, більш ніж чверть століття. За цей час між панелями багатоповерхівки з'явилися справжні дірки, кажуть люди. На сьогоднішній день нам актуально, щоб нам зробили капітальний ремонт утеплення швів, стикових швів на панелях. Тому що там вже дірки, відповідно, цвіте в будинках, цвітуть стіни, сирость. Стіни мокрі, по стінах тіче вода. І така сирість, що діти мої вибралися, бо не можна було тут жити. Не можна було. От так трошки тим білином забілю, трохи замажу, а потім через деякий час знову виступає оця цвіль, оця сирість, оце все. Там не можна було в квартирах жити. Мешканці будинку вже неодноразово зверталися до комунальників з проханням залатати дірки. Щоправда, допомоги так і не дочекалися. Мовляв, працівники житлово-комунального підприємства, яке має обслуговувати будинок, оглядали багатоповерхівку та визнали, ремонт робити поки не потрібно. По цих стиках я от не раз зверталася у ЖЕК, ходила, збирала списки. От, носила заяву, великий список зібрала жителів будинку, от, здала, а їм ну, і ніякої уваги, ніякого причини вони не знайшли для ділити для нас. Все в них немає грошей. Разом з тим, начальник ЖКП «Західний» Микола Тарасюк у телефонній розмові розповів, що про проблему мешканців Макарова, 4, знає. Однак порадив звертатися їм до міського управління житлово-комунального господарства, тому що у будинку потрібно робити капітальний ремонт. В управління людям варто йти зі зверненням, підписаним щонайменше 20% мешканців багатоповерхівки. Лише тоді спецкомісія оглядатиме будинок та вирішуватиме, чи потрібно його ремонтувати. Щоправда, з відповідною заявою та підписами люди зверталися до комунальників ще 5 років тому. Трошки приходила комісія, дала відповідь таку. Всередині робили огляд знаружи і всередині. Сказали, всередині дірок немає, значить потреби немає. Коли будуть вже у вас всередині, тоді прийдемо. Ну, людей, понятно, це не влаштовує. Коли буде в квартирі всередині, то самі будуть робити. А у нас була відповідь, що немає грошей. А в третьому під'їзді ми зверталися в ЖЕК і зверталися через депутата. Давав запит він ЖЕК. Відповідь була проста. Немає коштів в цьому році, внесемо в бюджет наступний. Тобто навіть відповіді, чи це потрібно вже, наскільки і як, і скільки це коштує, щоб люди уявляли, що. Ніхто нічого не робив. Просто сказали, грошей нема, буде включене в наступному році. Це робилося в 2008 році, обіцяли, що включать в 2009. На сьогодні 2014, ніхто нічого не робить. У Рівному з 1 липня відключать гарячу воду. У Рівнетеплоенерго повідомили, що працівники підприємства проводитимуть гідравлічні випробування та заміну аварійних ділянок теплових мереж, ремонт котлів, насосів та котельного обладнання. Окрім того, влаштують держповірку вимірювальної техніки, ревізію водопідігрівачів на котельнях та центральних теплових пунктах. Подачу гарячої води теплопостачальники відновлять за 2 тижні, а саме 15 липня. Принаймні, так обіцяють. Щоправда, рівняни таким обіцянкам комунальників не надто вірять. Мовляв, кожного року теплопостачальники припиняють подачу гарячої води нібито на кілька тижнів, а пускають аж з початком опалювального сезону. Ні, ми не віримо, що на 2 тижні відключать гарячу воду. В прошлому году на 2 тижні не відключали, а відключали до опалювального сезону, коли опалювальний сезон був. Ми за гарячу воду ставимося, щоб нам не відключали. Ми, наприклад, платимо за гарячу воду. От ті, що в мене всі на те ж живуть, в мене всі платять за гарячу. Ми проти відключання гарячої води. Звісно, не віримо, тому що вона завжди профілактика, але вона набагато довше відключається до отопительного сезону. На ціле літо до отопительного сезону. Кожного року відключають на більше. Є бойлер. Бойлер, так? Бо я не вірю цій воді гарячій. Контролювати виплату компенсацій малозабезпеченим сім'ям буде спеціальна комісія. Нагадаємо, що постановою Кабміну запроваджується новий вид допомоги населенню – компенсація додаткових витрат на оплату послуг газопостачання, централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води. На відміну від житлових субсидій, на отримання компенсації не впливає майновий стан сім'ї. Її отримання залежить від доходу сім'ї. Якщо такий дохід нижчий за прожитковий мінімум, родина матиме право на компенсацію.
Зокрема, з 1 січня встановлено прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років у розмірі 1032 гривень, для дітей віком від 6 до 18 років – 1286 гривень, для працездатних осіб – 1218 гривень, для осіб, які втратили працездатність – 949 гривень. Для прикладу, сім'я з 4 осіб – чоловік, дружина, одна дитина віком до 6 років, інша – від 6 до 18 років, де заробітна плата чоловіка та дружини на місяць складає 4500 гривень, а прожитковий мінімум для сім'ї становить 4764 гривні. Таким чином ця родина має право на компенсацію. Однак для одержання компенсації сім'я має щомісячно сплачувати платежі за комунальні послуги. В іншому випадку надання компенсації припиняється. Приватбанк запровадив послугу безпечного зняття готівки у банкоматах з будь-якої карти клієнта. Громадяни зможуть отримувати готівку в банкоматах з будь-яких своїх карт, маючи на руках тільки одну з них. Нова функція – зняти гроші з іншої картки, яка з'явилася в банкоматах Приватбанку, забезпечує можливість безконтактного отримання готівки так само безпечно, як і з використанням самої карти. Для того, щоб отримати готівку з будь-якої своїх карт, потрібно вставити в банкомат одну з них, ввести пін-код і натиснути на екрані кнопку «Зняти гроші з будь-якої карти». Після цього залишається вибрати потрібну карту зі списку, вказати суму отримання готівки та підтвердити операцію пін-кодом тієї карти, з якої будуть зняті гроші. Товариство з обмеженою відповідальністю «Санком Рівне» потребує кваліфікованих працівників. Тому на постійну роботу терміново потрібні вантажники, менеджери та програміст. За деталями звертайтеся за адресою місто Рівне, вулиця Шевченка, 45, або за телефоном, який зараз бачите на екрані.